Алло, редакция. Всім привіт, це редакція. Понад місяць тому на берег пляжу «Дельфін» викинуло танкер «Дельфі». Тоді екологи заявили, що забрудненість води в 150 разів перевищує норму. Наразі, незважаючи на непогоду, водолази беруть ще раз проби води, які відправлять у Голландію на експертизу, аби дізнатися реальну ситуацію з забрудненням. А чому ви ось забуни не запливали? Ну тоді поближче до суда. Смислу нету, там волнорез стоїть. Він лежить на волнорезі. Тому особи разницы нету. Скажи, дно в якому стані? Там чорне дно, ні? Ні, дно чистеньке. Кажеш, що 150 кілограмів там мазуту цього вилилось. Наскільки це взагалі? Це дуже токсична речовина. Крім того, нафтопродукти вони здатні в себе сорбувати, скажімо так, токсичні речовини, такі, ну, в основному це важкі метали. І якщо зміниться температура, тобто туди ближче вже до літа, можлива якась екологічна катастрофа, тому воно все може просто десорбуватися. На яку територію це може розповсюджувати? Ну, це в залежності від кількості нафтопродуктів, я вам не можу так спрогнозувати. Аналізи будуть готові через 2 тижні, так? Через 2 тижні, враховуючи свята. Тобто це запускається 14-15, десь ближче, може, до 20. Чи є в місті гроші, аби самостійно ось це займатися демонтажом цього судна, бо це дуже серйозні гроші? Ми не маємо права цього робити. Якщо ми хоч копійку наших городських денег відправимо на евакуацію даного об'єкта, то хто це зробить, сяде в тюрму. Це не в наших повноваженнях. Це все, що до уреза води, це всі повноваження государственных органов власти. Главное, что сегодня сделано, не проведено обследование самого бункеровщика, его танков, это самое важное. И пока разрешение на доступ к судну, на исследование его содержимого, пока еще не получено. Поэтому говорить о каких-то там мероприятиях по его эвакуации сейчас, к сожалению, преждевременно. Манера поведения собственника, к сожалению, у меня уже есть некоторый опыт разборов и с буксиром «Параэль», дает основание полагать, что он будет отказываться от данного объекта. Этот объект будет перемещен в рамках криминального уголовного дела в качестве вещественного доказательства в какой-либо из портов Одесского залива. На результати експертизи екологів з Національної академії наук чекають як правоохоронці, так і чиновники, адже без них неможливо ані порахувати збитки, ані подати до суду на власника. Редакція надалі продовжує стежити за подіями, підписуйтесь на нас у соцмережах. Побачимось!